Мої вітання усім нашим телеглядачам. Я з приємністю запрошую до перегляду інформаційного випуску новин. У студії з вами Сергій Нікішин, це Броди Ньюс. Ми починаємо. Бродам 936 років. З цієї нагоди на стадіоні ювілейному відбулося святкування з нагоди Дня міста. Про те, яким було відзначення у час пандемії, дивіться у наступному сюжеті. Ой, гой, дерівці, дерівці, ой, гой, дерівці, дерівці, не ходи на лису гору, а грай на стропілиці. Ой, гой, дерівці, дерівці, ой, гой, дерівці, дерівці, не ходи на лису гору, а грай на стропілиці. На відміну від помпезного минулорічного святкування 935-го дня народження Бродів, цьогорічне відзначення відбулося дещо в іншому форматі. Ще перед початком року на телеканалі ми запустили новорічний ролик, де сказали, що все буде онлайн. Все буде онлайн. Так і сталося. У зв'язку із пандемією коронавірусу масові заходи скасували. Натомість більшість конкурсів, пов'язаних із днем народження міста Броди, відбувалося в онлайн-форматі. Про це ми ще згадаємо пізніше. А поки самого ранку представники влади пройшлися вулицею Золотою, поклали квіти біля підніжжя пам'ятника Шевченку та вирушили до стели Петру Полтаві. Відбулося покладання квітів також у сквері Небесної Сотні та біля бікборду наших захисників, які віддали своє життя за незалежність та цілісність держави, щоб сьогодні ми, бродівчани, мали змогу ходити вільно під відкритим небом. В ході взяли участь міський голова Анатолій Белей, голова Бродівської райради Євген Швед, голова райдержадміністрації Оксана Прокопець та депутатський корпус Бродівської міської ради. Опісля зробили декілька світлин на пам'ять біля нещодавно встановленої інсталяції «I love Броди». Згодом вирушаємо на стадіон ювілейний, де відбулося нагородження учасників різних конкурсів. Вступне слово надали Бродівському міському голові. Я сьогодні хочу подякувати вам, учасникам, які сьогодні внесли свій вклад. Ви приукрасили святкування нашого міста, і наше свято стало набагато веселіше. Відтак, Бродівська міська рада нагородила грошовими преміями, грамотами та вручила медалі авторам відеоробіт про наше місто. Перше місце за відеопривітання отримав Бродівський міжшкільний учнівський парламент, координатором якої є Мирослава Островська, яка активно долучилася до проведення конкурсів та квесту, який теж паралельно проходив у нашому місті. Про нього згодом. За друге місце громадська організація «Очевидно» отримала грошову премію у розмірі 500 гривень та подяку. Музичне товариство «Буян», яке минулого року отримало гран-при на Чорноморському фестивалі, здобуло третє місце. Дуже шкода, що сьогодні ми не можемо тут виступити перед громадою міста, але надіємося, все минеться. Ми оптимісти і віримо, що все буде добре. З днем народження, рідне місто! У конкурсі іміджового відео про місто почесне перше місце отримав колектив Радіо FM 88.8 районної комунальної телерадіокомпанії «Броди». Ще ми і вітаємо. Ви кльові. Респект. Андрій, я тобі, напевно, медаль повісну. Так, йому медаль. А вам? Мені суму. Дякую. Цей проморолик взагалі-то робився як реклама радіо, яке появилося в Бродах. І на майбутнє. У нас так склалося, що всі звикли дивитися і шукати якісь погані речі. Я десь кілька разів це казав. Всі дивляться, чи правильно покладена бурхівка, дивляться, чи правильно зрізане дерево. Люди, друзі, колеги, послухайте, як звучать Броди. Вони звучать просто прекрасно. Слухайте 88.8 Броди FM.
А в дійсності, ну, я просто понадіявся, що це золота медаль, думав, на що мені вже конверт, але дякую. Друзі, всіх вас святом, з днем народження міста. Друге місце отримала Валентина Біль, бродівчанка та за сумісництвом депутат Бродівської міської ради. Мені дуже приємно, що я взяла участь в такому конкурсі і хотіла би побажати бродівчанам, щоб вони всі, дивлячись моє відео, зробили свій куточок міста, свою домівку, свій двір красивішим навіть від мого. І щоб надалі кожен один, живучи у цій своїй маленькій батьківщині міста Броди, дбав про своє місто, робив його гарнішим, добротнішим, красивішим, чистішим. І всього найкращого нашим бродівчанам. Основне на сьогоднішній день – це здоров'ячка. Вітаю, бродівчани, з Днем міста! Більше про цьогорічне святкування ми розпитали на місці у Бродівського міського голови Анатолія Андрійовича, який після нагородження учасників конкурсів передав найщиріші вітання бродівчанам. Ми виділили кошти і в режимі онлайн проводили всякі конкурси, квест і нагородили тих переможців, які брали участь і стали переможцями. Дорогі бродівчани, бажаю всіх вам земних благ, щоб ця епідемія коронавірусу нікого не чіпала. Дай Бог, щоб ми дожили до наступного року і всі разом, так гучно, як минулі роки, ми святкували це свято, святкували разом. Для нашого міста це трошки незвична ситуація, але я вірю, ця ситуація буде виправитися. Чи рано, чи пізно. І ми будемо дуже весело святкувати день народження міста Броди. Паралельно, поки у Бродах тривали різноманітні квести, також відбулася виставка авторських малюнків, які розмістили у парку на Майдані Свободи. Малюнки намальовані учнями шкіл в Броді. Від 3-го, 1-го класу і до найстарших учнів. Хотіли показати наше місто з іншого ракурсу, як його бачать діти. Хочеться побажати наснаги і щастя, адже це важлива складова нашого життя. І проживаючи в нашому місті, щоб ми були більш людяними, не забували про норми моралі, не смітили в парку, вічливо віталися зі всіма і просто були щасливі. Переможцями квесту стала команда Бродівського педагогічного коледжу імені Маркіана Шушкевича «Галицька перлина». Я знаю, що кожен з вас буде по-своєму святкувати його. І я бажаю вам гарно провести час і бути чемними. На цьому заходи, приурочені Дню міста, завершилися. Ми дуже сподіваємося, що наступного року буде знову концертна програма без масок і без обмежень. Сергій Нікішин, телеканал «Броди онлайн». Також з нагоди Дня міста Броди на центральній площі Ринок встановили святкову інсталяцію «I love Броди». Тепер у бродівчан є можливість зробити фото на згадку. Також свої вітання з нагоди Дня міста Броди передають представники благодійного фонду «Степ» Оксана Кринська-Чорній та Олег Брижик. Увага на екран! Шановні бродівчани, благодійний фонд «Степ» і компанія вітає вас з днем народження нашого міста. Перш за все, хочемо подякувати вам за вашу доброту. Завдяки вашій підтримці ми можемо повноцінно працювати. Ми створені вами і працюємо для вас. З днем народження, місто Броди! У центрі Броді вантажівка не розминулася із припаркованим автомобілем, наслідок чого спричинила дорожньо-транспортну пригоду. Розлогіше далі. До нас на телеканал надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду, що трапилася ближче до вечора у центрі у задньому дворі за супермаркетом АТБ. Водій вантажівки, повертаючи праворуч, зачепив задньою стороною припаркований автомобіль. Внаслідок удару вибите заднє скло та відірвано значну частину бампера. На місці ми запитали очевидців ДТП і ось що почули. Ми сиділи з моїм другом у подвір'ї та почули якісь скрежети та удар.
Ми не знали, що сталося, та вийшли на дорогу. Побачивши, що на дорозі стоїть фура з аварійкою та дві машини з міліцією. Ми підійшли та побачили, що тут стоїть побита машина. Вочевидь, водій вантажівки не розрахував габаритів транспорту, чим спричинив ДТП. На місці працюють патрульні та опитують учасників аварії. На щастя, ніхто травм не отримав. Скоріш за все, водії складатимуть європротоколи. Сергій Нікишин, Роман Єльчинінов, телеканал «Броди онлайн». Комунальне підприємство «Бродиводоканал» повідомляє, що 22 вересня з 8 години вечора і до 23 вересня 2020 року до 8 години ранку буде припинене водопостачання у зв'язку із хлоруванням води. Бродівчан просять зробити запас питної води. На цьому ми ставимо крапку і готуємо для вас новий випуск новин. Я дякую усім за увагу і побачимося зовсім скоро.